Усе під контролем. Роботу аварійно-диспетчерських служб області тепер координують за допомогою GPS-навігаторів. Системи обладнали всі 340 автомобілів підприємства «Вінницягаз». З того моменту, не приховує його керівництво, час приїзду ремонтників на виклики скоротився. Більше того, стали навіть економити пальне. У чому ж хитрість, дізнавалась Лариса Бондар. Оперативно реагувати на виклики аварійним газовим бригадам тепер допомагають GPS-навігатори. Ними обладнали всі машини підприємства «Вінницягаз». Представляє собою пластину, десь розміром, може, збільшу, як спічечний коробок, від якого відходять дві антени, які кріпляться на панелі автомобіля і на лобовому склі, які, за допомогою яких відслідковується місце знаходження автомобіля. Координує роботу аварійок диспетчер, відправляє ту бригаду, що знаходиться найближче до місця аварії. Так економлять і час, і витрати на дорогу. Окрім того, навігатори моніторять стан самої машини, повідомляють про аварійні вузли та деталі. На даний момент нас чітко і прозоро видно, скільки автомобіль пройшов кілометрів за весь експлуатаційний час, які запчастини йому потрібні на момент списання і скільки пального він використав за певний період. Конкретно автомобіль беремо 4206. В даний момент він на карті рухається в напрямку Тиврова. Зелена стрілочка, як ви бачите, от зеленою стрілочкою – це автомобіль, який рухається. Червоний, який стоїть на цю хвилину припаркований. От його видно маршрут, як він у нас знаходився в Ксаверівці з самого ранку. Переїхав він по Вінниці. Видно маршрут по вулицях. Обладнання однієї машини підприємству вилилось 1500 гривень. Тут певні, гроші витратили немарно. Тепер що 10 днів підприємство економить до 50 000 гривень. Тож всі 340 навігаторів окупилися менше, ніж за рік. Це дає контроль використання паливно-мастильних матеріалів. Тому що, демерити, що не секрет, що кожен водій, як він експлуатує цей транспорт, в нього є який досвід, як можна списати лишнє пальне, от, і тим самим значить, десь заробити якусь собі лишню копійку. Навіть якщо найспритніші водії вирішать схитрувати та відключать навігатор, після ввімкнення системи інформація про рух авто все одно з'явиться на комп'ютері. Але водії на технічний прогрес не скаржаться. Ми працюємо в постійному режимі, тобто, що було з GPS, що без GPS, тобто, воно в такому самому режимі працює. Керівництво «Вінницягаз» у GPS-ах бачить одні плюси. Система здатна вберегти авто навіть у разі викрадення. Однак такі їх можливості іще не перевіряли. Це теж як свого роду сторож, будемо говорити, і він відслідковує, де вона знаходиться, можна в будь-який час. Якщо машина пропала, можна в будь-який час подивитися і знайти її координати. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».